сразу смотри. Да, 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 всім привіт, друзі! Invictus та Авангард зустрічаються у нас вже не ранок, вже пів на першу, трошки навіть запізненням невеличким ми починаємо цю зустріч. Нагадаю, Invictus грають у салатових футболках, у синій футболках грають Авангард. Ні, Діма, назад ще. Діма, не спіши вперед. Давайте перейдемо до складів команд. А в нас за Invictus сьогодні будуть грати Стегній Кирило, голкіпер, Фещуков Гліб, Тищенко Ігор, Дімітрів Ростислав, Козимко Михайло, 9 номер Кочура Ігор та Тимчук Олександр під першим номером. Він не на воротах, він в полі. За Авангард збір куди кращий за кількістю гравців. Насправді це герої з точки зору стабільності і якісного збору людей на гру. Це завдяки тренеру вдається все це робити. 15 номер Бобсуновський Даніель – капітан, Варчак Андрій – голкіпер, 9 номер Івашко Богдан, 17 номер Ковальов Артур, 27 номер Хоменко Олександр. 11 номер Носков Денис, 99 номер Безущик Дмитро, 14 номер Самусенко Данило, 24 номер Бартосюк Владислав, 5 номер Жвавий Віктор та 10 номер Кузьмін Станіслав. Ось такий збір в нас є у Авангарду. Раз. Дима! Не, у тебя человек. Саня, иди сам. Вот. Вот. Контроль є від Авангарду. Денис! Сели! Оп, еще, пас, пас. Сели, поднялись немножко, по ярочкам тебя взяли. Давай! Саня, Саня, ой. Дають перевагу арбітри зіграти далі. Не всі знають про ці правила в аматорських турнірах. Все, спокійно по ігрокам. Діма, подивись. Немножко. Все, все, отлично. Подіймайся, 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 подіймайся. Дініс, хто пішов? Молодець, Тищенко, Ігор. 5 метрів. Даня, преси! Діма, ближче к нему. Спроба бити, Козимко. Забирає м'яч за себе. Це ну, штовхає, штовхає, звісно. Фолить гравець Авангарду. Програв в останню мить. Безущик Дмитро хвалить. Пробуває. Кочура Ігор. Дима, 39-й, Денчик, ти 97-й. А під п'ятим номером у вас Тищенко ж, Ігор, да? Не Тимченко. А то тут написали Тимщенко. Денчик, ти забирайся спину. Тищенко, дякую, помилилися. Кочура. Є вільна зона зараз для 11-го номера. Непогано б'є, Стегній контролює ситуацію. Високий темп гри в нас на початку. Носков. Носков. Прорвався. Там удар ботать! Безущак. Дима, бей! Хорошо! Дима, что за удар? Сильнее, можно? Дэн, хорошо. Дэн, ну. Дэн сзади остался. Сзади. Проси, Дима. Даня, удар.
Да, это не удар. На свою смену. На нашем смену. На нашем смену. Качура. Тищенко. Качура. Тищуков. Лібного проводить направо. Хлопці, ви в лінії стоїте? Має сьогодні Назарчука. Це організатор команди «Інвіктус». Разом з Козенко, я думаю, і попливало рішення заявитися на турнір. Да, кот, ты побежал! Сейчас обрезка, что дальше? Блять, я дал пас и побежал вперед. Сейчас обрезка, то же самое, что Дима спалил. Ладно, спеши вперед. Потому что Даня побежал. Пищуков. Даня, твой урок. Даня! Навіше Гліб, Коземко. Трошки не дотягнувся комфортно для себе обробити, а вже повертаючи, розвертаючись, бити якісно не вдавалося. Вовсуновський. Тищенко. Руки, руки, руки. Пищуков. Богдан є. Бортосюк грає на Вовсуновського. Івашко. Умниця і удар. Хорошо, Богдан. Ну, под него открылись, работаем! Витя! Выводи, выводи! Хорош! Долго, очень долго. Не-не-не-не. Да, Влад. Давай, Боня! Да, хорошо. Умница, хорошо. Давай. Влад, повнимательно. Просто подсказывай. Даня, хорошо. Тише, хорошо. Повнимательнее. Даня, с игроком будь. Пащуков. Влад, твой. Даня, с ним внимательно. Дмитриев. Работай. Да, Богдан. Давай, хорошо. Важко. Відіграв. Бортасюк п'ятою грає. І доволі якісна атака, хоч трошки імпровізації насправді в нас було. Жвавий завершував це пострілом. Даня, 11-й твой. Даня, 11-й твой. Да, все. Даня, внимательно. Даня убегает! Даня убегает! Марчак! Вниз, вниз, назад, вперед, назад! Вперед, тогда! Кидай Андрій! Ну, Стегній Кирило не все контролював. Тут дивно, насправді, більш вигідна позиція саме для нього. Качура відіграв на Тищукова. Качура! Все, накрили, умница, отлично! Даня, шире! Пацаны, шире! Там работает! Быстрее, вдвоем, тут! Ой, хорош! Ниже, все! Иди к центру, иди, никто не держит! Там Богдан есть! Второй сюда! Эй! Да, да, здорово! Принимай, принимай! Вовсуновський! Пас! Миш, подуши, подуши его, подуши! Какие пасы! Левонький пас! Ну, что это плохо? Даня! Не дай пас, не дай бежать. Стегні, Дмитрів. Богдан ниже, Богдан ниже. Фещуков. Знову Дмитрів. Ребята, сейчас смена будет. Все, спокойно. Хорошо, хорошо. На рівному місці трошки стресу для «Авангарду» і для Варчака, який очікував, що хтось буде пропонуватися на м'яч. Третій, подойдіть, один страхує. Глеб, проси, проси, тільки акуратно. Хорошо. Глеб, попробуй 11 номера увести, увести куда-то в сторону. Дима, Дима, Даня, уже станет. Дима, Дима. Назад, назад. Все, назад, все, назад, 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 назад. Ты можешь вести за меня? Так, ставим треугольник впереди. Окей.
Даня, Даня, чуть ниже стань. Дай ему. Саня, поднимайся. Стои. Качура. Линии только не стойте. Пищаков. Прибираю на Дмитриева. Знову Качура. Не можна сказати, що в нас високий темп, але бачимо ми, що Invictus намагається обережно якось знайти свою гру. І ця обережність пов'язана з тим, що як тільки м'яч у авангарду, якийсь стрес є для, на мою думку, Invictus. І ось без ущак. Дякую за таку передачу. Саня, це твій! Справа, Саня, справа. Дмитриев. Вибігає, на жаль, за межі поля. Всім тим, хто доєднався до трансляції. Добрий ранок, друзі. Безущак. Важка передача, підняв м'яч. Козенко отримує свою нагоду пробивати і б'є. Але ж Варчака переграти не так просто. Безучек. Пішов в обіграш, грає праворуч. І знову непоганий момент, до речі. Більше моментів було у авангарду, але вони все ж не точні, ці удари. Треугольник, впереди, сколько я буду повторять? Выше, я сейчас один к вам придет. Козенко. Это не твой будет. Он уйдет, это не твой. Вот да, твой. Да. Нет, Даня, нет. Не, да. Да, твой. Дима твой. Хорошо, хорошо. Руки, руки. Еще чуть-чуть. Вот так. Ноги рядом. Все. Козенко розігрує. Качура. Сильно бив Козенко, а тепер треба повертатися. Є на підстраховці Тимчук. Там одразу двоє ігроків, внимательно. На нашому зміна. Саня, тут, Саня, будь тут. Саня, о, хорош. Дащуков, Козенко не обробив цю передачу. Розущак. Дима сам. Саня. Качура, трошки довго. Таке враження, знаєте, от як приїхали на гру, трошки спізнившись, трошки так ледве-ледве виходили на матч, то і є такий стан якийсь у Invictus, якісь втоми фізичної. Не виглядають вони зарядженими. Але стегні рятує зараз. Тільки сильніше, прострілчик. Так, Саня, так. Да, Даня там, Даня. Денис, не только ворота, смотри, есть Саня. Нет, ну, Даня. Скати, Саня. Дима, давай. Саня, Дима, на него. Еще раз так. Пещуко. Коземко. І якісна атака, яка приносить забитий м'яч, як ми бачимо. Молодець, Фещуков відчув момент. Ідеально, насправді, передачі після цього він віддав. Немає питань до якості гри. Знайшли
свою нагоду. Слушай, тайм-аут надо взять. Возьмем. Подачи, попроси мяч. Куда все пошли? Руки. Куда последнего? Не найпевніша гра Бартосюка, і важко. Знову не точно, і відчули, що трошки просаджується енергія. У Інвіктуса беруть тайм-аут. Сами зарабатывают себе. Их меньше. Да. Поставили корпус, подождали вот как сейчас. В один ваш человек. И побежал вперед, зачем ты вперед бежишь? Вот тут обрезка была, не пошла так. Отдай пас и сюда приди. Давайте, ребята. Поработаем. Я беру центральный период. Хорошо, я тоже. Давай, перед собой, Даня. Не дай развернуться ему. Дай, Назар, можно трогать? Кирилл, мяч направо, направо мяч, направо. Вы закидывайте. Два. Не увидел, блядь. Да. Хорошо, аут. Хорошо, главное. Аут срезал. Правильно. Витя. Правильно. Правильно будет забивать. Да, Витек, да. Даня, ты. Руки. Все, Даня. Барчак обробив мяч, кидання. Жвавий. Не точно грає. І важко. В боротьбі два гравці проти нього грають у відборі. Хто шире дасть? Кому йому дать? Некому дать? Там некому, тут некому. Давай. Помагаємо, хто? Один подивок. Вже нельзя. Як добре пробирався без коментарів Тищенко. Справді якісна гра від нього на рівному місці. Добіг до штрафної суперника. Спішіть. Хорошо, Богдан, придержал, дал пас. Не пишите. Девочки, спокойнее много. Сейчас я сюда на этом смену. Что не делаешь? Коля, проверь. Вот, да. Там наш пас. Синий. Право. Не с линии мяч водов. Все, лицом и сразу работаем. Даня, с ним. Поднялись, Вадим. Влад. Хорошо. Витёк, ты. Витёк, ты. Хорошо, давай. Я чтобы не приняли, я пытался. Максим, я забрал. Наш соберет. Я забрал. Я вот Вадимович, просто спокойно. Уже. Давай, ну, Санёк.
остановил, и вторым касанием. Можно? Даня, перед собой его тримаешь тримать. Да, все, накрыли там. Оп. Даня, внимательно. Накрыли, накрыли, накрыли! Все! Даня, ты. Умница. Хорошо. Богдан, давай, спокойно. Смотри, смотри сзади. Богдан, дай, ну, возле чем? Тимчук, Олександр. Лево кто поднимись? Качура. Козенко. Довсуновський. Намагався вибивати м'яч під гравця, але ж тут кутовий, як я розумію, для Invictus. Вітя твой, Віша, Вітя твой, да. Внимательно там так. М'яч пішов сюди, опускаємося. Лінія м'яча ніже стоїть. І треба крити зад. Подивіться, нього. Хорош! Варчак все ж доторкнувся до м'яча, кутовий. Давайте, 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 все хорошо. Зараз буде. Вітечок вище, да. Подержали, поджали. Качура. Це не точна передача. Жвавий. Бартосюк. Знову жвавий. Ігор зліва. Блокується ця спроба. І знову Стегні робить сейф. Ось бачите, потроху Авангард добре добирається. Вони насправді навіть краще добираються сьогодні, коли суперник закривається в обороні. Але цього, як ми бачимо, недостатньо. Тому що більш якісна тактика грати від оборони, яку саме постійно. Постійно дотримується Invictus. І це відбувається завдяки тому, що хлопці зрозуміли, що в них є Козенко, він може чіплятися, вигравати боротьбу. Козенко зробив. Не бросайся. До кінця з ним. До кінця. Алло. Все, друзі, тайм перший закінчено. 1-0. Мінімальна перевага є на боці Invictus. Ще попереду 20 хвилин. Ребят, за головой. Стоим тут стоим. Один взял, один поднял. Один взял, один поднял. Дима право, да. Саня, накрывай. Хорошо. Саня, на двоих идешь. Саня. Саня, центрально возьми и все. Продолжим далее, друзья, 20 хвилин. Дима, поднимись, Дима. Точна передача на Козенко. Раз. Барчак. Лево, лево. Хорошо. Без ущек. Под тобой, Дим. Так ну, ты а це не откидка была, як я тебе откинул солнце давал? Саня. На середину. Саня.
Сань, если пойдет через пас, тебе удар ставлю. Вот тут, да, где-то, Саня. Ты можешь чуть дальше, Саня. Туда. Саня. Да, Сань, сразу удар. Дима, голову поднимай, подивись по сторонам. Дима! Дима. Димочка, глянь по сторонам, будь ласка. Дима, ты не один. Безущак. З м'ячем. Ну, это самое, что он мог купить, да? Дима! Ну, я не знаю, це не схоже на навесну передачу. Как можно щекой поднять так мячик? Один, подымись. Саня, твой середина. Саня, твой середина. Центр надо на середину. Шире. Безущак. Это гол, друзья, від Фещукова. Дима, аккуратно, зимой. Все? Это жовто для Глеба. Денис, да. Денис, остаться? Денис, правее, правее. Главное поворот. Денис, Ляни, есть хорошо Саня. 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 Стой, стой. Саня, вернись. Саня, Саня. Саня, вернись. Саня, он перехватит. Нет, Саня, вернись. Хорош! Он перехватит. Хорошо. Хорошо. Прокидає далі, б'є і забиває. Ось подивіться, наскільки індивідуально тут зміг з нічого фактично зробити другий м'яч. Михайло Козенко. Безущак. Там накриваем. Сейчас на нашем смену. Пацаны, слышишь, тренер сказал, там накрываем. Чего назад все пошли? Пошли туда, поднимаемся. Кто сразу с водящим? Дайте сзаду, сзаду. Саня, лево твоя. Прессингую. Качура навишує. Быстрее, быстрее. Лена! Попы, нет, быстрее стоит. Быстро, быстро. Друзья, считайте, считайте. Вот это удар, Качу. Все слышно. Лево, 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 лево. Бартосюк. Нет, серьезно сядь. Обережно, Рай. Ну все, пас. Хорошо, шире, Витек. Бовсуновский. Козенко. Зачем? Куди це вещильно туди? Тищенко. Тілом відбиває цей м'яч Бовсуновський Даніель. 2-0, я нагадую рахунок. Хто ви? Є як подарунок після цієї доволі вдалої атаки. Саця від Верчака. Шукає він одразу вкидання. Ідеальне вкидання. Робить і важко. Не обробив цей м'яч. Бістріє, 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 бістріє. Под тобой есть. Жвавый. Будь справа. Волсуновский. Не спеши, спокойно, примет, дай. Снова Жвавый. Богдан, стоишь, Богдан. Влад, что это такое, Влад? Головой відбиває Варчак Андрій. Стоїш на місці, в ній ще зараз ти банана. Хлопці, зіграв. Потенціальне потеря м'яча. Набігати тут. З ігроками. Нево, стріп, піднімайся. По іраку, Вітьок, піднімайся. Качура, Тищенко. Пошли. Бовсуновський грає на Бартосюка. Тобою, Бас. Вже жовте є. Аккуратно. Тримай його, Даня, тримай! Даня, Даня, уважно. Я перебрав. Один вище, все. Даня, на нашому смінку. Фещуков. Дмитрієв. Даня, Івашко.
Да что это за пас? Спокойно. Бортосюк. Тут один останется в защите. Нет, нет. Спроба бити. Ну, не знаю, сам момент непоганий від Самусенко Данила, але удар не вийшов об'єктивно. Піднімаємося, якщо ми пресінгуємо там, значить рок один лишній у нас. Ні, туди, ти не слышиш чи ні? Далеко для себе прокидає Фещуков, стегній Кирило. Ходя, красавчик! Ходя, блядь, побирали вже, все, все сделали. Не спешите. Отходим от него, отходь! Говорю, не спешите, не спешите, не спешите, не спешите, не спешите. Что с тобой? Да, вы убежали, посмотрите, посмотрите хотя бы спиной. Они даже не бегают. Чего стоит? Качура. Між гравцями намагався відіграти вперед на Козенко. Даня, ближче, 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 Даня, ближче. Він непогано води дотик міг забивати зараз Кочура. Дуже допомагає він ось такими рідкими, але ж набігами. Даня, притормози. Быстрее, хорошо. Да подивитесь, сюди вище. Влад, що ти там бігаєш? Іважко. Ну, пробивай, пробивай! Да пробей, уже ж уже по ударной позиции сидел. Обережно, накрывай, накрывай! Хочу, да? Давай, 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 давай! Є Фещуковий, навіть заробляє в цьому моменті майже з нічого, як ми бачимо, кутовий. Самусенко відіграв на Івашко. Знову Самусенко, Данило. Дімав м'яч. Хлопці, трошки дьорніть гравці, ви стоїте просто. Ребят, ми пресінгуємо, останній раз повторяю. Фещуков. Самусенко. Івашко. Обережно. Наша смена. Не надо за мячом бегать. Влад, что ты делаешь? Кого ты делаешь, Влад? Кого ты держишь? Что? За свою заставку. Право, право, каждый стаж. Пацаны, мяч у вратаря, чуть быстрее, на меня, себя. Дай Кириллу мяч. Не пол. Давай, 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 давай. Дай Кириллу мяч. Поднимаемся, Витя, поднимаемся. Пацаны, мы прессингуем, мы поднимаем. Я. Что происходит? Борчак. Быстрее работаем, открываемся, все стоят. Бортасюк. Право. Треба шукати швидше. Насправді м'ячик повинен котитися частіше, ніж бути в ногах у гравців. І ось головна проблема, що мало активно рухається без м'яча. Авангард. А якщо ти граєш як колектив, який тисне, який грає першим номером, це треба робити якісніше. Хлопці, швидше, в нас часу дуже мало, а ви пішки ходите. 10 хвилин залишається. Ви ж тільки їм... Дай надалі. Назад, быстрее, Витю! Хорош! Хорош! Єба! Сам, нікого нет! Гарно, гарно, Ігор, давай! Чому все це програмірує наперед? Качура. На всіх касань. І пішли вперед! Ззаду, ззаду, гравець, один гравець ззаду. Даня, балик. Бородачик, ну на другому давай. Спокойно, фан, ти кішко будеш.
Руки! Руки! Гарно, гарно, відкладений синій. Синій відкладений. А чого ви не считаєте? Стой на полі. Даня, ти сидиш. А все, все, я грати. Я грати. Без ущак. Трохи нижче. Самусенко, Жвавий на Самусенко. Данило грає на Бовсуновського. Іди, підійми сюди, сюди! Ну і на рівному місці помиляється Інвіктус. Насправді, після вже неякісної гри самого Авангарду. І ось перший забитий м'яч, важливий м'яч для Авангарду. Це робить Данило Самусенко, друзі. Жвавий віддав гольову передачу. Даня, подождался? Там синим один. Да? Сейчас будет. Там синим один, отложим. Синий готов? Точно? Давайте, давайте. Ну, тройка выходит. Саня, выше поднимайся, Саня. Саня, ты... Да, Даня, впереди. Саня, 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 Даня, слева. Даня, в поле выбивают. Торопись. Даня, хоть отходишь. Там 5, а не 25! Твою мать, это тяжело! Все, Саня, шире, спокойно, Саня, спеши! Есть, Саня, есть, Саня! Да, Саня, ставь работай! Хорошо, еще шире, да? Уже к нему, уже к нему, сейчас обрезка будет. Здорово! Дуже близько було насправді по відстані. Зазвичай арбітри не дають сигнал на таку руку. І зараз момент. Марчак робить сейв. По позиції комфортно для нього це все було. Але треба передивитися. Добре. А там питання точки? Добре, зараз. Зараз чекайте. Тримайте. Десь тут спереду. Ну не ты. Чуть-чуть. Ребят, не забудьте, что сразу может быть кто-то. Как Денис вышел, я у него один выиграл. Саня, хорошо, потому что... Потому что все смотрят на мяч, не на поле, а на мяч. На поле, на поле. Там такого, да? Саня есть! Лево. Дима нет уже! Саня, контроль за Авангардом. Накрыли, там поднимаемся. По игрокам кажется. Нет, Саша, нет, посмотри, рядом с тобой. Дима, подними. Хащуков. Хащуков твой, Саня! Дима, нет! Саня, если ты взял игрока, и тебе говорят вся команда с мячом в твою игру. Я уже понял. Не разве. Это Дима не проблема, что мы решили. Центр. Даня пошел. Направо, направо пошел. Саня есть. Саня есть.
Хорошо, Суновский. Пойдем. Хорошо. Козенко. Фещуков технічно знайшов можливість, знаєте, так отримати передачу з фактично невигідної ситуації для себе. Сам візьми на себе, він один. Безущак. Сані є. Безущак. Денчику верни. Пацани, не забирай далі. Денчик, де підходь до нього? Хорошо. Хоменко. Денчик, Денчик. Нормально. На лінії, на лінії. Ден, хорошо, Саня, хорошо. Да, Саня, твой. Все, все. Важка передача для Михайла. Сказав, 5 хвилин до кінця, 2-1. У нас приблизно рівна гра і може бути цікаво наприкінці. Вже цікаво. А може бути ще цікавіше. Саня, на м'яч. Саня. Качура. Не переграє Варчака. Андрій молодець, роби цей. Давай. Ребят, 30 секунд потерпите. Нет, что? Пошел. Аккуратно, спокойно только, спокойно. Можешь дать на Тарюшу. 11 не надо, да? Денис, аккуратно. Тищенко. Что такое? Качура. 11 номер. Что? Денис, сейчас поменяю быстро. Игорь! Садись, Денис. Что вы меняете? Сейчас, Глеб. Поднимай. Все, хорошо, Саня. Спокойно, подними. Качура, Пищуков. Кого ты держишь? Паузу. Ну не поднимай. Раз. Далеко прокидає для себе. І важко. Стегній Кирило, шукає. Держи його. Держи его! Саня, поднажрался? Давай, быстрее. Ставим, ставим мяч. По игрокам. Все. Хорош! Ой, здорово! Сам иди! Ивашко. Заплутався Івашко і вибиває подалі. Насправді, зараз я бачу, що просідає трохи оборона Інвіктуса. Це втома, друзі, і 3 хвилини до кінця. Пацани, лицом ко мені, не поворачуй! Вище, хто підніметься, один! Обережно раем. Поднимаем руки. Раз. Дима, иди сюда. И работай сам. Не, ну что? Поехали. Влад, иди. Влад, удары остался. Влад, удары остался. Дима, что вы тут стоите, ждете? Что? Ворота идите. Давай. Бартасюк біля м'яча. Він буде бити. Б'є сильно, але вище. І тайм-аут запросили 2.5 хвилини до кінця сьогоднішнього матчу. Залишається 2-1 рахунок. Дай ему пас, где работает вперед. Вик. Так, я накрываю. Все, надо сейчас избавляться от мяча. Все, мне забрали мяч. Прокинул сразу дальше. И уже голы. Пацаны, кто на поле? Послушайте. Я только что дал передачу. Кто не ожидает этого? Это пиздец. У меня мяч. Ожидайте, что я вам там пас. Любому человеку. Любому. Я даю влево, человек не любит. О, типа мяч. Ничего себе. Давай, Дима, внимательно. Обережно. Дима, давай.
Знаєте, цей тайм-аут наче трошки для того, щоб змінити хід гри. Таке враження в мене. Я маю на увазі від Інвіктуса. Більше в атаку. Подивитися, а може це і ризик на рівному місці. Подивимось. Качура сильно віддає. Некомфортна передача для Коземко. Михайло відіграв на Качуру. Фіщуков. Фіщенко навішував. Не поборовся Михайло. Три. Було некомфортно. Бартосюк. Пошли. Безущак помиляється. Давайте, пацани. Пішов. Качура навішує. Тимон, быстрее сюда. Барчак. Барчак. Є фіксація від Стегнія Кирило, 37 секунд. Вибивають подалі. Барчак. Три. Время, товарищ судья, можно остановить последние минуты? Уже 5 секунд прошло. Кроем там. 15 секунд залишається до кінця матчу. А уже поехали. Быстрее, Витя! Богдан, зачем это? Ну центр поля, чего ты добьешься? Ну круши, где центр поля? Что это? Все, друзі, 2-1. Брудний час на аутах ніколи час не зупиняється. Тому перемога сьогодні мінімальна, але за Інвіктусом. Дякую, що були з нами та залишайтесь.